Щури, кліщі та смертельний лептоспіроз. Інфекційні захворювання і забруднена вода уже чекають українців на пляжах. Тотальне забруднення цих вод. Екологи б'ють на сполох, лікарі попереджають, зараження може проявитись не відразу. Лептоспіроз може протікати атипово спочатку, гострі кишкові інфекції можуть протікати атипово. Комунальники тільки у Києві цього року на очистку пляжі витратили мільйони гривень. Та чи врятує це від хімікатів та гризунів? Минулого літа столицю сколихнула новина. Уперше за останні десятиліття у водоймах виявили смертельну інфекцію – лептоспіроз. Це було перший раз майже за 6 років, тому що балансоутримувач ні в минулому році віднісся до проведення дертизації не зовсім правильно, як треба. У результаті інфекцією, яку переносять щури, заразилися 13 містян. Двоє людей лікарям врятувати не вдалося. Та виявляється, остерігатися варто не лише гризунів, а й кліщів, які розповсюджують на пляжах небезпечний недуг – лаймбореліоз або ж хвороба лайма. Після укусу тіло покривається червоними плямами, підвищується температура. Якщо вчасно не звернутися до лікарів, інфекція вражає нервову систему, суглоби та серце. В місті Києві в минулому році зареєстровано 740 випадків зараження лаймбореліозу. А якщо забруднена вода випадково потрапила до вашого рота, стережіться. Можна потрапити до лікарні з гострою кишковою інфекцією. Та вже не через комах та гризунів, а через викиди промислових відходів, запевняють екологи. Є цілі підприємства, які без будь-якого очищення скидають в водні об'єкти, в великі і малі річки, свої отруйні стоки. Це і біологічні відходи, наприклад, комунальні підприємства, але і промислові підприємства. Саме от такі висококонцентроване забруднення наповнює річки України. Плюс вимивання піску та штучні дамби. У результаті усе це просто позбавляє нас можливості купатися у чистій воді. Практично в жодній річці України не можна купатись. Однак комунальники продовжують боротися з небезпекою бодай на маленьких відрізках. У столиці оголосили придатними для купання 9 пляжів. На них з бюджету витратили 4,5 мільйони гривень. Та екологи вважають, що це не допоможе. Адже очищення та обладнання берегу абсолютно не впливає на якість води у річці. Чистка русла, тобто зміна русла, розчищення, взагалі ніяк не впливає на якість води. Тому що якість води формується від скидів забруднених, неочищених стоків. Тож попри потуги місцевих чиновників хоч якось облагородити річки та озера, з кожним роком на місцеві пляжі ходять усе менше українців. Люди бідкаються, на дворі тільки перші дні літа, а вода у більшості озер і річок уже цвіте. Там така вода зараз цвітет, пахне цвіт. Вкус, запах. Ні, не купаюсь. Всякі інфекції, тому ніколи не купаємося. Я ніколи в ріках не купаюсь. Вот, ну, знаєте, у мене якесь, знаєте, відторження. Вода брудна, досить, ну, типу, не дуже якісні пляжі, тому що дуже багато людей, часто там дуже багато сміття, мабуть, ну, більше із-за цього. Ну, у нас є можливість просто їздити не дуже далеко за Київ на дачу. Та якщо ви усе ж таки наважитесь відкрити купальний сезон, передусім зверніть увагу, наскільки прозора вода, якого вона кольору та чи не плавають у ній відмерлі водорості. Марія Черняхівська, Богдан Глуховський. Ранок з Україною.